Доброго раночку. Традиційно у цей час розпочинає свою роботу ранкове шоу «Ранок Лайф». І сьогодні вам продуктивного передноворічного настрою зичу я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порційє». «Порційє» – усе для кожного. 29 грудня на календарі. І сьогодні, друзі, день інформаційно-медійних структур Міністерства оборони України та Збройних сил України. Відомо, що 29 грудня 1991 року був призначений перший прес-секретар військового відомства Незалежної України і створена прес-служба Міністерства оборони України. Це стало початком формування в Збройних силах структур для оперативного інформування про діяльність українського війська і творення позитивного іміджу армії у суспільстві. Ми приєднуємося до привітань, які сьогодні летять на адресу усіх працівників інформаційно-медійних структур, та бажаємо їм гідно виконувати свою роботу. Ну а також, друзі, сьогодні такий собі жартівливий день – тік-так. Це день, який варто, це мова про день, який варто використати для того, аби здійснити якісь свої найзаповітніші бажання та мрії. Це мова про ту справу, яку ви відкладали на потім, але потрібно вже її виконати просто тут, просто зараз і не відкладати вже знову ж таки на завтра, тому що усе це може закінчитися не надто позитивно. Насправді, ми відкладаємо усе на потім тільки тому, що неправильно себе мотивуємо або не надто зацікавлені у здійсненні тієї чи іншої мрії, бажання чи то цілі. Кожен називає усе це по-різному. І існує думка, що нас може змотивувати хтось для того, аби цю справу розпочати і розпочати, власне, творити. Хтось може зі мною посперечатися і сказати, що ніхто краще нас самих нас не змотивує, але, як підтверджують наукові дослідження і факти, дійсно є окремі люди, окремі особистості, такі своєрідні лідери думок, які здатні надихнути нас творити і змінювати своє життя. А коли, як в новорічно-різдвяний час, розпочинати ці зміни, тому що ми знаємо, що це особливий час, час, коли наші мрії та бажання здійснюється, головне у це вірити і, звичайно ж, докладати трішки зусиль. Іноді, звичайно ж, буває складно розпочати заплановане, навіть якщо чітко визначені цілі, навіть якщо вони чітко прописані. Ми продовжимо займатися прокрастинацією, продовжимо відкладати на потім. Але, як говорять професіонали, як говорять спеціалісти, варто починати робити хоча б перші кроки, а далі вже, як то говорять, в потоці усе здійсниться. Ми сьогодні будемо говорити із нашою ранковою гостею, психологиною Мар'яною Хоптою, що ж, власне, потрібно зробити для того, аби наші мрії, наші цілі та бажання обов'язково були реалізовані. Як діяти, куди звертатися, як себе правильно мотивувати і що, власне, робити для того, аби нарешті отримати бажаний результат. Розмова з Мар'яною уже за мить. Напередодні новорічно-різдвяних свят віра в диво лише посилюється. Та для того, аби мрії наші здійснювалися, потрібно мріяти правильно. І цьому мистецтву ми сьогодні будемо вчитися у нашої ранкової гості, психологині Мар'яни Хопти. Доброго ранку. Доброго ранку. Мрії і їх здійснення – це взагалі насправді дуже кльова річ, тому що однозначно це приносить багато позитивних емоцій. Як загалом здійснення оцих мрій, наших бажань впливає на психологічний стан людини? Звичайно, що здійснення мрій піднімає якийсь наш внутрішній заряд, внутрішню енергію, і ми після цього добре себе почуваємо. Але для того, щоб йти до мрій, потрібно спочатку вирішити, що ми хочемо, з чим, які в нас бажання, які в нас, яка в нас ціль, і відповідно до цього рухатися. Ми, знаєте, можемо написати наші цілі чи то мрії на листочку, і сподіватися на те, що вони якимось чином, за допомогою якоїсь чарівної палички, здійсняться. Але є інший варіант – працювати для того, аби ці мрії здійснювалися. І більшість із нас це розуміє, але займається такою собі прокрастинацією, відкладаючи здійснення цих мрій на потім. Чи завжди прокрастинація – це погано? І як можна позбутися цього? Прокрастинація – це, ну, звичайно, відповідно до ситуації, ви можете відчувати якусь втому або апатію і небажання йти до своєї мети, здійснювати свої якісь цілі, але
Іноді сам організм нам про це говорить. Тобто потрібно відкласти цю справу. Я зараз не бажаю, зараз не готова. І коли ви от заставляєте його працювати на вас, він може просто відмовитися, захворіти. Тобто прокрастинація – це не завжди про негатив. Інколи це про бажання і… Відпочити. Відпочити банально, так? А як можна мотивувати себе? Мотивація – це така річ, яка слідує за якимось досягненнями. Коли ви здійснюєте одну свою мету, відповідно, у вас з'являється бажання знову до чогось прагнути. І ну, це постановка цілей, постановка якихось задач. І чим більше ви рухаєтеся, тим більший заряд ви отримуєте для того, щоб далі отримувати якісь бажання і енергію. Тобто звідси виходить, що нам потрібно ставити такі маленькі цілі, маленькі кроки робити для того, аби досягти якоїсь великої бажаної мети. Тому що рухаючись так по цих сходинках, ми будемо мотивуватися знов і знов, так? Угу, так. А що є запорукою успіху в будь-яких починаннях? Чи не існує якоїсь такої універсальної формули? Універсальної формули? Це бажання жити, бажання щось створити, рухатися і здійснювати свої цілі. А в кого можна надихнутися? От інколи буває, ми це називаємо депресією, так? Але депресія – це такий якийсь дуже глибокий стан. Поверхневий, напевно, просто немає настрою. І як з цим можна боротися? Як надихати себе? Можливо, є якісь такі чіткі правила? Так, депресія – це вже важкий стан, коли ми знаходимося в такому стані апатії. Коли нас пропадає бажання абсолютно до всього, навіть до звичних нам речей, коли ми перестаємо хотіти навіть щось позитивне, наприклад, подорожувати. Це важкий такий збір емоцій, які вас затягнули вже донизу. Тобто попередити депресію можна, коли з'являються якісь такі маленькі натяки на неї. Наприклад, ви відчуваєте таку важку втому. Наприклад, ви відчуваєте емоційний такий важкий, якийсь важкий дискомфортний стан. Ось. І в цей період вже потрібно звертатися кудись за допомогою, якщо цю допомогу вам можуть надати друзі, там, чи знайомі, чи сімейне коло. Відповідно, ви отримаєте знову ж таки заряд і вийдете з цього негативного стану. Якщо ви затягнули до тієї пори, коли нічого вас не радує, і ви, в принципі, не маєте бажання звертатися такою за допомогою. Цей стан називають депресією. Це коли ви відчуваєте, ніби, що б ви не робили, вам все одно погано. Навіть коли ви от щось добре, щось хороше для себе робите, вам все одно від цього не стає краще. Це нагадує зубний біль. Чим би ви не займалися, він все одно присутній, навіть якщо ви там десь виходите гуляти, чи ви щось приємне для себе робите, ви не отримуєте від цього задоволення. І насправді вибратися із такого стану може допомогти спеціалісти, так розумію. Так. Тому що коли ми говоримо про справжню таку глибинну депресію, то самотужки, напевно, із цієї ями не вибрати. Так, самотужки дуже важко. Інколи буває, знаєте як, ти починаєш щось робити, наче у тебе виходить, а потім звідусіль тобі говорять, що ти робиш не так. Тебе починають дуже сильно критикувати. І ось ця критика тебе просто збиває з ніг, і ти починаєш нівелювати усе те, що досягнув до цього моменту. Як правильно реагувати на критику? Потрібно розуміти, хто для вас цей критикант. Це авторитетна особа, це не авторитетна особа. Це людина, яка бажає вам росту і успіху, чи це людина, яка просто в цей момент хоче якось вас зупинити і не дати вам далі рости. Ось. І, власне, на ці особливості потрібно орієнтуватися. І реагувати відповідно до ситуації. А якщо це конкурент? Якщо це конкурент, це само собою зрозуміло. Ну, тобто тут немає... Тут... Не варто брати до уваги, варто, тому що люди зацікавлена особа. Лише у вашому. Конкуренція як така, вона може бути теж своєрідною мотивацією і стимулом? Чи це швидше про негатив у будь-яких починаннях чи справах? Конкуренція, перш за все, стимулює.
Тобто, коли ми бачимо, що хтось швидше за нас біжить, ми починаємо там прискорюватися. Але найбільшою мотивацією для нас все-таки є наші бажання. Коли ми дивимося вперед, хто біжить швидше, ми будемо тільки орієнтуватися на цього, хто попереду. Коли ми відштовхуємося від власних бажань, тоді ми будемо йти перші. Ще є така штука, як помилки. Так. І от я пригадую, що в дитинстві мені мама навіть говорила, що от дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих помилках. І нас якось не вчили, що помилка це може бути із знаком плюс. Це ж завжди із знаком мінус. Так. Що ви з цього приводу скажете? Ну, перш за все, давайте з'ясуємо, що таке помилка. Це ж наш якийсь певний негативний досвід, те, що ми зробили неправильно і не отримали від цього результату. А чому так народні кажуть? Це швидше за все якесь обмежена думка. Наприклад, коли ми маємо когось, хто вже досягнув успіху у тій цілі, яку збираєтеся досягнути ви можете орієнтуватися на цей досвід, на його помилки і брати собі це як ресурс. Для цього і придумали різного роду навчання, тренінги, і ми можемо купувати чужий досвід і використовувати його у власних цілях. Але якщо ваша мета власна є масштабнішою, є якоюсь автентичною, ви, відповідно, змушені помилки робити власні і опиратися на свій досвід. І не боятися цього робити, тому що ті, хто бояться робити помилки, відповідно, вони зупиняються і не йдуть далі. Якби там, наприклад, якісь засновники великих корпорацій боялися робити помилки, не було б там таких відомих, як Стів Джобс, або ж, наприклад, взяти якісь великі відкриття наукові, вакцини, світ би не мав би таких величезних досягнень, які просто люди мали мету, йшли до неї, і не боялися помилятися, відповідно, досягнули, не мали на чиї помилки опиратися. От я думаю, зараз наші телеглядачі таки подумали, окей, я готова робити помилки, але нехай це будуть помилки з найменшою шкодою для мого емоційного і фізичного здоров'я. Чи можна навчитися робити помилки правильно, так, щоб не похитнути свій емоційний стан? Ну, це, звичайно, звучить як утопія, тобто навчитися правильно робити щось неправильне. Mm-hmm. Але все ж таки можна, коли ви вже помилилися, так, важливо не приховувати те, що ви помилилися. Тому що якби нам, людям, властиво таке явище, що ми, коли помилилися, ми починаємо це якось так зажимати, трошечки не показувати і переконувати всіх, що так мало б бути. Угу. Так? Не визнавати. Так, не визнавати. І відповідно, ми заставляємо і свою психіку вірити в те, що це правильно, що це нормально, і наступного разу ось цей сценарій, який зберігла наша психіка, повториться. Ви не зберегли собі правильного напрямку дій. Ось, тому. І, власне, приховувати помилки – це, знаєте, як мати кульки повітряні і під водою їх старатися тримати. І ось так весь час там кульок вже багато назбиралися, і всі хочуть повистрибувати, а ви їх все одно стараєтеся там тримати. Ось. Тому варто звернути увагу на цю помилку, прийняти це як досвід, зрозуміти, що цей досвід, можна з нього зробити ресурс, і надалі продумати сценарій. Тобто я зробив ось так, це неправильно, відповідно, наступного разу мені потрібно зробити щось інше, щоб досягнути правильного результату. Помилки – це однозначно досвід, так, і нам потрібно вчитися робити якісь такі правильні висновки, але, напевно, існують помилки, яких точно не варто робити, яких варто уникати. Угу. Ну, уникати можна тих помилок, які ви завчасно знаєте, що ви цим завдаєте собі шкоду. Тобто ви наперед десь відчуваєте, що ви будете за це або себе винити, або собі завдаєте шкоду, чи комусь завдаєте шкоду. Відповідно, над цим потрібно задуматися, що я від цього отримую. Тому є такий дуже чудовий метод, називається квадрат Декарта. Його придумав Рене Декарт. Складається от з 4 питань, які ти собі ставиш. Тобто я збираюся щось зробити,
Це два з двох блоків. Якщо я отримую, якщо я це зроблю, що я не отримую, якщо я це зроблю. Угу. Далі, якщо я отримую, якщо це не зроблю, і що я не отримую, що я втрачу, якщо я це не зроблю. І от опираючись на цю інформацію, вам буде дуже чітка картина. Варто це робити чи не варто? Тобто я щось отримую з цього чи не отримую? Чи я тільки негативний досвід собі здобуду і буду там далі себе якоюсь виною, почуттям провини? Страх помолитися, страх бути засудженим, страх конкуренції. На початках це все те, що блокує рух. Як з цим боротися? І чи варто боротися? Чи варто просто це прийняти і робити, що задумав? Ну, страх – це, в принципі, наша така базовий захисний механізм. Ось, і страх дуже багато від чого нас оберігає. Коли ми говоримо про страх робити помилки, потрібно ключове, що зрозуміти – це ми не боїмося помилятися, ми боїмося наслідків цих помилок. Ось. І ці наслідки можуть бути напряму пов'язані з якимось суспільним осудом, суспільним несхваленням. Нас ще зі школи вчили там бути успішними, все робити на відміну, тобто старатися всім бути приємними і вгодити. Ось, і власне, ось цей такий, ці такі установки нам дають певне розуміння того, що потрібно нам це робити правильно. Потрібно, бо якщо я щось зроблю неправильно, так, мене осудять, я буду недостатньо класним і мене виженуть з племені, так би мовити. І ось цей от страх блокує. Краще я посижу, помовчу, нічого не буду робити, але ж буду в безпеці якісь певні знаходитися. І тут вам потрібно розуміти. Є ваша ціль на одній з терезів, а на іншій є ось ця ваша безпека. Якщо ваша ціль викликає більше бажання рухатися, тобто коли ви досягнете своєї цілі, ви будете там відчувати певні емоції, ви досягнете чогось, ви будете знову ж таки якісь наповнюватися життєвою енергією. І от обирати, що вам важливіше, ось ця безпека така тимчасова, де ви не висуваєтеся і нічого не робите, чи ось ця, власне, якась велика мета, до якої ви йдете. Добре, коли ти обираєш мету і рухаєшся, але не завжди усе так гладенько відбувається. Інколи це супроводжується стресом і негативом. І у мене запитання. Жінки і чоловіки однаково реагують на стрес чи ні? Чи все-таки у них є розбіжності? Тому що вже нарешті дійшли висновку, що і жінки, і ті гідні працювати на високих посадах, бути керівниками. Але запитання от суто психологічних таких нам. Всі люди реагують по-різному на стрес. І незалежно від гендеру, це чоловік чи це жінка, ми всі маємо свою таку психічну особливість. Є люди, які з більш високою резистентністю психічною реагують дуже легко на ці помилки. І можна такі прослідкувати момент, що ті, хто мають високу психічну резистентність, вони швидше досягають успіху, тому що вони йдуть до мети, вони впали, піднялися, тобто ніяко, нічого їх далі не турбує. І вони знову пішли, тобто знову далі рухаються. Коли ж ми маємо таку особливість, як жаліти про щось, жаліти себе, жаліти про те, що я щось там неправильно сказала, або якось неправильно повела, зробила, чи от прям я зробила помилку, і дуже великої уваги цьому придавати, ми будемо фокусуватися на ось цій помилці. І, відповідно, час до того, коли ми досягнемо мети, буде продовжуватися. Тому незалежно від статі, чоловіки і жінки реагують на стрес по-різному і надають значення різним подіям в житті також по-різному. Стрес взагалі – це така сукупність різних негативних емоцій, яка от відбувається в тілі, і як напруга, як зводить тіло прям як током. Ось, і стресу всі по-різному виходять, стрес по-різному заходять і проживають його також по-різному. А стрес інколи, я можу з власного досвіду це сказати, стимулює, навіть не стимулює, провокує тебе на нові помилки, тому що ти от ніби в паніці починаєш щось вирішувати, і замість того, щоб вирішити ситуацію, береш її, ускладнюєш. Чи можна цього моменту якось уникнути? Чи існують якісь психологічні практики для того, аби себе заспокоїти і далі вже діяти з тверезими думками?
потрібно звернути увагу на те, що основна складова стресу – це також страх. А боятися – це саме легше, це саме найпростіша реакція, яку нам підсовує організм. Ось бійся, і ти будеш в безпеці. Бійся, побійся, це тебе якось там захистить певним чином, але ти знаходишся в безпеці, це тебе заблокує, тебе там оніміє тіло, оніміє мова, і ти деякий момент будеш в безпеці. Ось, тому потрібно розбиратися з цим страхом. Страхи. Потрібно себе запитувати, чого я боюся, якщо це станеться, що буде далі. Тобто аналізувати ситуацію. І коли на страхи проливаєш світло, вони кажуть, як таракани, вмикаєш світло, вони розбігаються. Ось. І власне тому, коли ми розбираємося з цим стресом, з цим страхом, страхи починають відступати. До речі, я чула таку практику, чи то навіть такий варіант боротьби із страхом, що те, чого ти найбільше боїшся, обов'язково потрібно в те зануритися з головою. Як ви до такого ставитеся? Наприклад, я боюся водити авто. Обов'язково почни водити авто. І таким чином ти подолаєш цей страх. Є різні підходи до страху, і в кожного вони діють по-різному. Тобто я можу зануритися, і мені це не допоможе. Ви можете це пропрактикувати на собі, і вам, можливо, допоможе. Тобто це також якась людська особливість, коли там люди те, що їм допомагає, вирішують там розповсюдити, і думаю, що це всім допоможе. Ну, на мені це не діє. Однієї таблетки для усіх немає. Так. Потрібно розбиратися, власне, з усіми складовими стресу і страху, який ви проживаєте. Як людині зрозуміти, що вона вже дійшла до такої пікової ситуації, що сама розібратися із нею не може, що вже потрібно звертатися до спеціаліста? Тому що ми як звикли? У нас виникла проблема, ми намагаємося її вирішити самотужки, потім звертаємося до друзів, подруг, які також нібито щось радять із власного досвіду, але проблема не вирішується. Як зрозуміти, де оця вже межа? Звичайно, до межі доходити не потрібно. Варто розуміти, що в той час, коли я справляюся зі своїми проблемами, в той час, коли проблеми посилі мені, я можу, тобто ми всі люди, і ми всі стараємося якось і свої фізичні проблеми, і моральні, і емоційні вирішувати самі. Ось. Але коли людина відчуває, що ці от психологічні проблеми їй не по силі, потрібно знову ж таки розуміти, скільки часу я зможу це витримати. Тому що навіть якщо взяти якусь там невелику проблему, так, це як, можливо, ви чули такий приклад, взяти стакан з водою, так, і потримати його там 5 хвилин. І 5 хвилин він тобі буде легенький. Коли ти його притримаєш годину, там, чи 3 години, чи 5 годин, ти відчуєш, як він стає тобі важкий, твоя рука німіє, і ти вже не справляєшся сам. Ось. Так само і з стресом. Коли ви відчуваєте, що ось цей стрес ви настільки довго носите, що ви вже не витримуєте самі з цим справлятися, і потрібно звертатися до психологів. А у чому секрет хорошого результату психолога? Це звичайна кваліфікованість. Коли психолог розуміє, що він робить, для чого він робить і до якого результату це приведе. Але також немало важливою складовою є бажання клієнта. Тобто, коли клієнт зацікавлений в своєму зміні свого стану, результат буде швидше відбуватися. Тому що от буває, коли там радять подруги або батьки звернутися до психолога, це насправді така собі ідея, і вона не завжди діє, коли там хтось порадив прийти, і клієнт не зацікавлений тобі. В нього немає якби власної потреби, мене привели, мені порадили. Ось, і такої, до чого це має привести, в нього немає уяви, так? Ось, коли людина сама відчула потребу в допомозі, коли людина сама відчула, що їй вже потрібна ось ця якась реабілітація і сама звертається, це швидше допоможе справитися разом психологічно. А у якому відсотковому відношенні ось цей результат? Такого якби відсоткового точного відношення, тому що статистика це, як ми знаємо, не дуже точна така на відділ. Ось, але в відсотковому відношенні, як кажуть психологи, це приблизно 80% залежить від клієнта, бажання його і прагнення змінювати ситуацію, і на 20% від психолога, власне, його кваліфікації. А ви також, напевно, не випадково обрали цю професію. Що для вас було головною мотивацією? От
Так, психологія, перш за все, допомогла мені розібратися з моїми проблемами психологічними. Ось, а коли я почала розбиратися з ними на більш такому глибокому рівні, я відчула, що можу стати ресурсом для інших. І, відповідно, обралася вже собі як професію. Чи є такий момент, чи може бути так, що от людина не знайшла спільної мови з одним психологом, але, можливо, їй допоможе інший? Так, це як і з усіма спеціалістами. Спеціалісти діляться на два типи: ті, що тобі підходять, і ті, що тобі не підходять. Психологи так само. І психологія, мій психолог не мій психолог. Так, так. І який би спеціаліст не був кваліфікований, як би він не справлявся з, там, з різними заданнями, якщо він не підходить клієнту, він, ну, в принципі, ця робота безуспішна буде. Ось, потрібно орієнтуватися на те, чи підходить тобі людина, чи підходить тобі темперамент, чи підходить тобі подача, і, власне, як він працює з тобою. І від цих от відчуттів відштовхуватися. Мар'яно, скажіть, що потрібно зробити для того, аби стати вашим клієнтом, та з якими проблемами ви допомагаєте справитися? Для того, аби стати моїм клієнтом, потрібно мати величезне бажання змінювати щось на краще. Проблеми бувають різного характеру у моїх клієнтів. Це може бути і низька самооцінка, і якісь побутові питання, які ви не можете самі вирішити, і вас це хвилює. Власне, звертайтеся. Ви зараз бачите на екранах посилання на соціальні мережі Мар'яни, її номер телефону, з яким ви, за допомогою яких ви можете з нею сконтактувати і записатися до вас на прийом. Я так розумію, що потрібно звертатися завчасно для того, аби потім не виникло якихось проблем. Вам дякую, Мар'яна, за те, що ви завітали до студії РАН. Дякую. Вам хороших клієнтів, які вас надихають. І, напевно, здійснення ваших мрій. Тому дякую. Що зараз такий особливий час, коли дійсно бажання змінюватися має тільки посилювати. Чомусь ми так звикли вже напередодні Нового року ставити собі говорити такі мрії. Цілі, так, і реалізовувати. Дякую, їх. Дякую, це взаємно. Ну, а я, друзі, до вас повернуся вже за кілька хвилин. Всім доброго ранку, мене, як завжди, звуть Стас, і ми продовжуємо нашу рубрику «Спортивний ранок». Мені сьогодні, як завжди, допомагає наша красуня Віола, і ми хочемо показати сьогодні вам вправу, яка називається «Мостики». Віола, погнали! Ця вправа чудово підійде для дівчат і для всіх, хто хоче підтягнути свої ягодичні м'язи. Вправа дуже проста, нічого важкого в ній немає. Лягаємо на землю повністю. Ноги ставимо трошечки ширше ширини плечей. І тепер наша задача – відштовхнутися ногами уверх, підняти таз і зажати ягодичні максимально. При цьому грудний відділ має залишатися максимально на землі. Робимо маленьку паузу і опускаємося вниз. Якщо раптом ви відчуваєте, що у вас більше включаються не ягодичні м'язи, а передня частина бедра, яка називається квадріцепс, це означає, що ви занадто сильно штовхаєтеся з носочка. Старайтесь більше штовхатися з п'яточки. Для цього можна припідняти носочок і зробити все те саме. Штовхаємося п'яточкою, піджимаємо наші ягодичні, відчуваємо ягодичні, робимо паузу і опускаємося вниз. Для початку можна почати з 15 повторів. Три підходи по 15 повторів, доповнивши їх тими вправами, які ми вже робили, і у вас буде повноцінне тренування, яке допоможе вам нарешті прийти у форму. Якщо раптом після того, як ви почали робити цю вправу, ви відчуваєте, що вам занадто легко, завжди є варіант, як зробити виконання цієї вправи трошки важче. Для цього елементарно, ми можемо просто підняти одну з ніг, випрямити вверх і зробити все те саме. І тепер відштовхуємося лівою п'яточкою вверх, точно так само підзажимаємо ягодичні м'язи, робимо паузу і опускаємося вниз. Якщо вам 20 разів, наприклад, звичайних мостиків легко, почніть робити з 5, з 8 на кожну ногу і поступово збільшуйте кількість повторів. На цьому сьогодні все, і в наступних відео ми покажемо вам, як виправити вашу поставу. Наприклад, якщо ви сутулитеся або ви відчуваєте, що у вас болить поперек, про все це ми розкажемо. Мостики, до речі, теж прекрасно допомагають в тому, щоб виправити поставу, тому що одна з причин того, що постава в нас змінилася, це слабкі ягодичні м'язи. І на цьому все. До нових зустрічей.
Таким був ранок середи 29 грудня на 12 каналі. Сьогодні ви прокидалися разом зі мною, Вітою Кламовець. Генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Зичу вам гарного дня та до зустрічі!